Ви щасливий власник новенького автомобіля, якому менше або рівно 5 років? На жаль, залишитись без субсидії. І неважливо, дорога ця машина чи ні. І це далеко не єдине нововведення у перерахунку субсидій, яке чекає українців з наступного опалювального сезону. До речі, до машини прирівнюється і мотоцикл. Мислять так, маєш гроші на машину, значить маєш і на оплату комуналки. І не піде держава на поступки, навіть якщо ви виплачуєте свій транспорт у кредит. Не бачите субсидії тим, хто володіє квадратними метрами. Люди, які проживають у будинках понад площею понад 200 квадратів, і в квартирах, які площа яких перевищує 120 квадратів. Це громадяни, які втратять безповоротно право на отримання субсидій. Як і раніше, братимуть до уваги покупки, які здійснюють громадяни. Так от, одна для субсидіантів не має коштувати більше, як 50 тисяч гривень. Та з цього року рахуватимуть і факт володіння товару на цю ж суму. Отримали спадщину чи подарунок? Вартістю більше як 50 тисяч гривень. Такі розкоші теж позбавлять вас субсидії. Перевірятимуть декларації громадян через податкову. Відслідковуватимуть і через органи Державної міграційної служби, оскільки, згідно змін, субсидій позбавлять і сім'ї, в яких є заробітчани. За умови, якщо вони не сплачують єдиного соціального внеску, а це на сьогодні понад 800 гривень, 819 гривень, то такі сім'ї, де є такі непрацюючі особи працездатного віку, теж втратять право на субсидію. Якщо в сім'ї є, це в нас знову ж таки дуже поширено, хтось із членів сім'ї зареєстрований за даним місцем реєстрації, але понад 60 діб перебуває за кордоном, така сім'я вся теж втрачає право на субсидію. І це ще далеко не все. Фактично, зміни не торкнуться, хіба що сімей, які складаються суто з пенсіонерів. Хто не працює, тому не бачити субсидії як своїх вух не дістане її, і той, хто дістає заробітну плату, менше мінімальної. Ні, це не боротьба проти бідних. Так міністерські чини хочуть боротися проти тіньової зайнятості. Власне, боротьба із тіньовою зайнятістю – одне з пріоритетних завдань, яке ставили перед собою відповідні структури при формуванні нових правил нарахування субсидій. Однак, якщо і справді людина працює за сумісництвом, чи то з якихось причин, не може знайти роботу, що тоді? А нічого, чим швидше йти на біржу та займатися пошуками, кажуть фахівці. А люди в розпачі. Воно ні людям, ні державі не на користь. Якби зарплату дали нормальну, то б і люди жили, і держава б жила. Мені дуже допомагає. Я сама жию, чоловік помер, так що. Кому треба, тому дадуть майже, то заслуговую. З 2014 року в області було 14 тисяч субсидіантів. Та за роки їхня кількість зросла у 10 разів. Тобто 50% закарпатців – користувачі субсидій чи пільг. У соцзахисті запевняють, правила отримання субсидій були дуже лояльними. І можливості державного бюджету не резинові. Однак, чи від хорошого життя жителі використовують пільги? От, до прикладу, директор ТОВ «Закарпатсбуд» розповідає, незважаючи на те, що 55% користувачів газу отримують субсидії, заборговані жителі в області за природний газ на початок червня сягнула позначки 951 мільйон гривень. Більше мільярда коштів – це є відшкодування за наданий саме природний газ за рік державних коштів, субвенцій. 174 мільйона нам боргує держава за відшкодування пільг і субсидій. Також закарпатцям, які прагнуть і надалі користуватися субсидією, варто розібратися зі своїми боргами. Адже новий механізм нарахування пільги не передбачає комунальних боргів. І це ще одне важливе субсидійне нововведення. Центри соціальних служб області вже готуються до надходження численних скарг. Є багато питань, які і ми не знаємо, ще ми формуємо блок питань, відправляємо в міністерство з тим, щоб до початку опалювального періоду все виладити і щоб в нас було щонайменше скарг. А вони будуть, тому що велика кількість субсидіантів втратять право на субсидію. Крім того, зменшується і соціальна норма споживання газу та електроенергії. Відтак, тепла за пільговою ціною ви зможете дозволити собі менше. Однак не всі жителі області засмутились, дізнавшись про нові зміни. Ці субсидії – це таке, як вони кажуть, фейк. Одним людям допомагає, а другим зовсім. Кому треба дати, тому не дають. Там, де великі площі,
На жаль, там тим дають, а в кого малі ці, так що. Може, для когось, то для людей, то дуже неправильно, але видно зверху, то видно, знаєте, то виходить багато в межах держави, ні? Субсидії надають, правда, якщо взяти. І ви знаєте, нехай переглянуть багато, бо багато хто неправильно дають субсидії багатьом людям. Аби дізнатися, чи підпадаєте ви в групу ризику з тих, хто може більше не отримати допомогу, варто звернутися до місцевого управління соцзахисту із заявою. Згодом фахівці перевірять, маєте ви право на отримання субсидії чи ні. Звичайно, для багатьох перерахунок відбудеться автоматично.